провести власноруч операцію або хімічні експерименти чи навчитися надавати першу допомогу – усе це школярі та студенти могли зробити у Сумському державному університеті. У рамках Дня науки на території навчального закладу розгорнули ціле містечко для молоді. Ірина Дворниченко розкаже більше. Біля центрального корпусу університету зібралося кілька сотень студентів та школярів. Більша частина учнів завітала на захід, аби подивитися, чим живе навчальний заклад. Я хотів подивитися, на що способні факультети універа. Мені подобалось більше всього це еліт. Там багато було таких, як сказати, що ближче до мене, це робототехніка, різне таке програмування. Також ще подобався медінститут. До Дня науки всі факультети презентують власні розробки та розповідають про свої досягнення. Ось у наметі медичного інституту навчають тому, як надавати першу допомогу. А крім цього, всі бажаючі мають можливість навіть провести операцію. Мені дуже подобалось, я пробувала себе в ролі хірурга, і це було дуже тяжело, але це було дуже захватуюче. Це було дуже круто, і я прям влюбилась в цю професію. У нас имеется тренажер для выполнения эндоскопических операций. То есть хирурги могут делать малоинвазивные такие операции при помощи вот этих вот маленьких манипуляторов, которые запускают в человеческое тело и таким образом выполняют операцию. Сумський державний університет – гордість не лише міста, але й України. Адже звідси випускаються кращі спеціалісти, яких запрошують на роботу навіть за кордон. Ми можемо пишатися обсягами замовлень на ту продукцію наукову, яку виконують вчені. І вони працюють не тільки для вітчизняної промисловості і суспільного сектору, а й для іноземних підприємств, організацій. А ось на кафедрі прикладної хімії викладачі дивують експериментами. У нас є експерименти з окисновідновних процесів, є експерименти статичні, так звані, тобто ті, які не вимагають зовсім ніяких дій. Є експерименти з цікавими речовинами, які зовсім не зустрінеш звичайно в побуті. Також є експерименти з харчовими добавками. Долучилися до проведення свята і студенти університету. Саме вони знайомили школярів із досягненнями навчального закладу. Наші студенти, котрі раз не поступили з першим місцем жодному вищу України в конкурсі студентських наукових робіт. Наука в такому тісному переплітінні з міжнародною діяльністю і зі спиранням на найсучасніші інноваційні технології – це той локомотив, який забезпечує передусім якість підготовки кадрів. В університеті наскільки потужна студентська наука і взагалі молоді науковці, аспіранти, пошукачі займаються такими на сьогоднішній день актуальними науковими проблемами, дуже, скажімо, заслуговує на увагу проблеми і екологічні, і соціальні, психологічні. Під час заходу кожен знайшов для себе щось цікаве, а головне – учні дізналися основну інформацію про факультет, який їм до вподоби. Ірина Дворниченко, Володимир Сурков, новини СТС.